можна варити як традиційний наш український, так і з галушками, так і з чорносливом, так і з пампушечками він подається. Дуже-дуже багато видів борщу. На складу борща входить буряк. От це і є такою відмінністю від всіх інших перших страв. Закладних супів, як ми кажемо. Так? І почнемо приготування нашого борща ми з приготування бульйону. Вариться він на бульйоні. Сьогодні ми будемо варити на м'ясному бульйоні. Меня зовут Леонид Флан, я из Америки, штат Флорида. Мне за 22 лет. Я волонтер Корпусу Миру. University of Florida, a public university in my home state. I could have gone for Navy for free.